Сьогодні дійсно визначний день в історії Полтавської політехніки. Адже ми святкуємо річницю існування і успішного функціонування Центру освіти і піклування про дітей дошкільного віку «Містер Лідер». Попри війну і складнощі сьогодення, рік назад адміністрація університету і особисто ректор Володимир Олександрович Онищенко ініціювали створення нашого центру і забезпечили піклування і освітній компонент для дітей, викладачів, внутрішньопереміщених осіб, студентів, магістрантів, які проживають на території нашого студмістечка. Починаючи з 8 вихованців, на сьогодні ми маємо більше 20 вихованців. І відповідно 2 функціонують різновікові групи. Але ми розширилися також і в приміщеннях, адже зараз в нас 2 локації нашого центру, який забезпечує освітній компонент 2 віковим групам. І також у нас є власний майданчик. Рік промайнув дуже швидко, але ми не зупиняємося. І попереду в нас багато нових проєктів і ідей, які ми будемо втілювати у життя. Містер Лідер Полтава Політехнік – місце щасливих дітей. Дітки, вас вітаю. Ви вкритись ходити в дитячий садочок, Центр освіти і піклування за дітьми дошкільного віку. Всі ви будете, я впевнений, лідерами. І дякуємо вашим батькам за довіру до Полтавської політехніки.